Вот по причинам, которые могут быть использованы противниками выборов, да, и признание их нелегитимности, на ваш взгляд, какие основные можно спрогнозировать? Ну, знову же, я повторю, що сьогодні законодавство абсолютно не дає підстав не визнати вибори такими, що не відбулися, навіть в разі, якщо на окремих дільницях вони з тих чи інших причин не зможуть відбутись. Тобто лише непроведення виборів по всій Україні, пов'язане з надзвичайним станом чи військовим станом, може, ну, дійсно призвести до того, що результат не буде встановлений. Сорватися. Да, ну, фактично, так. Да. І питання, коли вони відбудуться. Все інше – це не є підставою для невизнання виборів. Тому що, ну, я думаю, що... Ми чого про це говоримо, звичайно, ми так, можливо, трошки нагнітаємо, але питання навіть не в тому, питання в тому, що краще сьогодні про це подбати, вирішити ці можливі, дуже теоретичні загрози, щоб не вирішувати їх безпосередньо в день виборів. Надіюся на лучше, готовся хуже. Ну так, звичайно, звичайно. Між першим туром і вторим туром, який? Три тижні. Три тижні, другий тур, якщо буде, він відбудеться 15 червня цього року. Виходять два кандидати, які набрали найбільше голосів. Комісії формуються по принципу 6 представників від одного кандидата, 6 від другого. І керівництво комісії, як шляхом жеребкування, рівномірно ділиться теж, щоб була однакова кількість в керівництві по регіонам того і іншого кандидата. Ваші прогнози по міжнародному представництву на цих виборах? Ну, це буде доволі серйозне представництво. Я думаю, що міжнародних спостерігачів буде більше, ніж зазвичай. Тільки місія ОБСЄ, десь майже 1000 своїх представників сюди прийшли. Мій такий прогноз, там не менше 3000 міжнародних спостерігачів буде на цих виборах, але я думаю, ця цифра може бути більше.